передової маємо тривожні новини. Під час бою зник безвісти наш вояк Сергій Проданюк. Про це на Фейсбуці повідомляє гірсько-штурмова бригада. Чоловіка шукають. Тим часом за сьогодні на Донбасі було вже 9 обстрілів. Один армієць поранений. На українських позиціях побував наш Володимир Михайлов. Тут треба присідати, тому що у них позиції знаходяться вище. Виходить, вони стріляють, прямо залітають. Пулі дуже низько йдуть. Є велика вірогідність, що вони попадуть. Так було вчора, коли серед білого дня терористичні війська відкрили по цих позиціях вогонь. Близько опівдня по цих позиціях запрацювали кулемети. Бойовики відвертали увагу українських армійців, коли з іншої точки почав працювати снайпер. В українських військових один поранений. Схема обстрілу стандартна. Щоб армійці не засікли, звідки гатить снайпер, терористи замаскували звуки під кулеметні постріли. Звук від пулемета і снайпера зовсім немножко інший. Знаючі люди, вони слышать. Что, например, от СВД там идет хлопок именно вот такой. Куля від снайперської гвинтівки, яка влучила в армійця, пройшла нижче бронежилета у живіт і вийшла через бік. Щільний вогонь ворога не давав евакуювати пораненого бійця з передової. Щоб евакуювати раненого, ввелся вогонь на прикриття, щоб можна було його нормально евакуювати. Чтобы они не стреляли. То есть они ранили, продолжали вести огонь? Ну да, одиночный прицельный огонь. Вот. И чтобы эвакуировать раненого, пришлось немного прикрывать его огнем. Сьогодні українські армійці розглядають позиції, з яких вчора атакували окупаційні війська. Оттуда пулеметы, сзади в посадке прямо, там у них утес стоит. І з лівої сторони утес теж по нам вчора ночі отработав. Останніми днями терористи намагаються відновити загострення на Горлівському напрямку. Якщо раніше гатили по українських опорниках вночі, то тепер і вдень із великих заборонених калібрів. Це бойовики самі фільмують, як гатять із заборонених мінометів. Приїжджає машина, ми її слышимо дуже добре, відстрілялась і уїхала. За один раз скільки вистрілів робить міномет? Вистріли 4 дні. Не уїхав одразу. Денний обстріл і поранений армієць на позиціях не зупинив ворога, відкрити вогонь і під вечір. Починалося працювати пулемети. Після пулеметів пішла далі. В общем, була стрілкотня. Довго? Ну, в принципі, з півчаса, може, навіть більше. Працювали. Слідом за кулеметними чергами бойовики застосували і реактивні гранати. Вийшов з окопа, приподнявся там, або ящик щось поставив. Навелся и стрельнул. И опять спустился в окоп. И все. Это, в принципе, подготовление идет прямо в окопе. Он только, ему только остается на спуск нажать и все. Півгодинний бій, адекватна відповідь змусила ворога замовчати. Однак напругу під Горлівкою не зменшила. Володимир Михайлов, Артур Турович, Микола Назаров. Факти ICTV.